Збройні сили Норвегії мають значно збільшити наземну складову, збільшивши кількість бригад втричі, проте основні кошти все одно будуть спрямовані на кораблі. У Норвегії запланували значно наростити оборонний бюджет та запланувати оборонні витрати до 2036 року у межах 1,6 трильйона норвезьких крон, приблизно 150 мільярдів доларів. Це на 56 мільярдів доларів більше, ніж планувалося, та фактично подвоїть оборонні витрати країни. Причини такого рішення очевидні – агресія так званої Російської Федерації, розпочата повномасштабна війна диктатора Путіна проти України та загальна зміна безпекової ситуації у Європі та світі загалом. Варто зазначити, що Норвегія має спільний кордон з так званою Російською Федерацією протяжністю близько 200 кілометрів, а також можливі територіальні суперечки за Арктичний шельф. Серед оголошених норвезьким урядом пріоритетів – посилення військово-морських сил новими кораблями та підводними човнами. Загалом мова йде про мінімум 5 нових фрегатів, 5 підводних човнів та 18 допоміжних суден. Наразі у військово-морських силах Норвегії є 4 фрегати класу Fridtjof Nansen, збудованих на базі іспанських Alvaro Dybasn F-100. Ще у 2023 році були анонсовані плани почати пошук їх заміни, але станом на січень 2024 року ані про конкретний корабель, ані про строки виведення їх з експлуатації мова не йшла. Щодо підводних човнів, то норвезькі високомолекулярні сполуки мають 6 дизель-електричних субмарин класу Уле, що були спущені на воду у 1988-1991 роках. Контракт на їх заміну був підписаний ще у 2017 році із Німеччиною, і мова йде про 2-12 CD від німецької Зісахкрапа. Але тоді за приблизно 3,6 мільярда євро Осло замовило 4 підводні човни, тому мова йде про збільшення замовлення на ще один. Другим за коштами напрямом, вочевидь, стане розгортання 2 додаткових бригад сухопутних військ до однієї наявної. При цьому одна з них буде розгорнута на самій півночі країни. Це означає повне забезпечення цих з'єднань всім озброєнням та військовою технікою. Загальна кількість Збройних сил, яка зараз налічує 25,5 тисяч осіб, має збільшитись на 4600 призовників, 13700 резервістів та 4600 співробітників. Крім того, збільшить ополчення Home Guard, резерв швидкої мобілізації на 5 тисяч до 45 тисяч осіб. Ще один напрям – посилення протиповітряної оборони, який передбачає збільшення вдвічі кількість зенітно-ракетних комплексів NASAMS, а також закупівлю новітніх зенітно-ракетних комплексів з можливостями протиракетної оборони проти балістичних ракет малої дальності. А у цьому класі, як відомо, лідерами являються системи Patriot, SAMPT та ізраїльська «Праща Давида». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!